Реконструкція Хрещатика торкнеться і спеціалізованої школи номер 17. Її фасад змінять до невпізнання. Тут встановлять нові вікна, відремонтують дах і утеплять стіни. А у подвір'ї облаштують сквер. Або ж у вигляді великої шахівниці чи статичної сонячної системи. Ознайомитися з макетами реконструкції школи можна в будинку культури імені Кулика. Там збирають усі пропозиції та ідеї. Архітектор, яка знаходиться зараз в декретній відпустці, архітектор, яка працювала в Києві, а тут просто з маленькою дитиною, вона висунула свої пропозиції. Вона зробила і на робочій групі, ми побачили от варіант проробки, альтернативної проробки фізико-математичного скверу.